Слава Україні! Розпочалася 588-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на Сході та Півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 43 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 108 авіаційних ударів, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація завдала чергового удару по Україні, застосувавши крилату ракету «Іскандер-К» та 31 ударний БПЛА типу «Шахет». Нашою протиповітряною обороною знищено одну крилату ракету «Іскандер-К» та 29 ворожих «Шахеди». Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Петропавлівка, Синькове, Синьківка Харківської області, Новоселівське Луганської області, Нове, Колодязі, Іванівка, Ямполівка, Ставки, Веселе, Спірне, Васюківка, Богданівка, Костянтинівка, Кліщіївка, Андріївка, Часів'яр, Олександро-Шультине, Катеринівка, Мар'янка, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне, Шахтарське Донецької області, Новодарівка, Роботине, Старомайорське Запорізької області, Миколаївка, Антонівка, Ольгівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили більше 10 атак противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУ «Таврія» на Авдіївському напрямку Сили оборони відбили всі атаки ворога в районі Первомайського Донецької області. Ворог здійснив більше 10 невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник штурмових дій не вів. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, має частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області. Наступальні дії на Бахмутському напрямку має частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності ОСУ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 6 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ нанесено ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по 21 артилерійському засобі противника. Загалом ворог втратив 450 окупантів, 13 танків, 18 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 41 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!